Одні виходять на марш за рівність і вимагають ратифікації Стамбульської конвенції. Інші вітають жінок квітами та кажуть, що 8 березня – свято краси і нічого дискримінаційного в цьому немає. А тим часом у Київському державному університеті телекомунікацій в честь Міжнародного жіночого дня провели церемонію відкриття жіночого туалету. Вона була з усіма почестями – збір всього колективу, червона стрічка, урочиста промова та шампанське. Вам понравится наша работа, ведь мы очень старались для вас. В ней любовь к вам и наша забота. Вы уверен, оцените нас. Ну а мы вас давно оценили, самый высший поставили балл. Вы умом и красой нас пленили, мы ж для вас открываем сей зал. Після чого червону стрічку за стандартною процедурою перерізали і відремонтований туалет офіційно відкрили. Хтось з свідків цього перформансу від адміністрації виклав відео в мережу, і там ситуація викликала і сміх, і обурення. Користувачі активно обговорюють, що такий, так би мовити, подарунок до Дня жінок повністю дискримінує і свято, і жінку в цілому. Та й взагалі дарувати відремонтовану вбиральню – це якийсь абсурд. В університеті тим часом коментарів поки не дають.